Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основне у випуску. На Миколаївщині вздовж однієї з трас не можуть прибрати сміття. У ДСНС перевірили готовність спецзагону у разі виявлення коронавірусу. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вдома поступився черкаським мавпам. Пакети з дерев та сміття вздовж Очаківської траси і поблизу мікрорайону Велика Курениха прибиратимуть 7 березня. На комунальному підприємстві «Миколаївкомунтранс» для цього не вистачає людей, тож допомагатимуть волонтери. Про це журналістам Суспільного повідомив директор комунального підприємства Андрій Вицало. Велика Курениха – поворот на Очаківську трасу. Саме так сьогодні виглядає територія неподалік полігону твердих побутових відходів. Тиждень тому, 24 лютого, сміття рознесло шквальним вітром. Його й досі не прибрали. Житель Великої Коренихи Валерій Іванов говорить, що змогли – самі прибрали. Ходили, прибирали самі. Частково територію прибрали клієнти Центру соціальної реабілітації «Відновлення», що у Великій Коренисі. Ми постійно робимо це, тому що ми живемо в районі міської свалки, звалища, і це явище регулярне в наших краях. Пакети, мусор, тому що їдуть мусоровози, везуть мусор на свалку, і не всі добросовісні водії мусоровозів, деякі їдуть за відкритими бортами, машина відкрита, і поки він доїхав до свалки, просто пів машини висипалось по дорозі. Тому ми регулярно це робимо і вбираємо. Ми вже привикли. Ольга Шугаєва, жителька мікрорайону, жартома говорить, тут є що показати туристам – звалище. Такої красоти ніде немає, тільки в нас Коренихи. Став раком, та й ходиш, та й собираєш, це все. Це отам, там ще треба, тому що тут ніхто не живе, там і не хочеться, щоб на заборі висіло це. Флагмани ті. Ольга Шугаєва говорить, прибирали все своїми силами. Представники комунальних підприємств не долучалися. Ніхто нічого, абсолютно. Яка адміністрація? А вона в нас є? Дівчатки, якщо на то пішло, вона в нас є? Немає. У нас ЖЕКа немає, у нас та й сільсовіта немає, у нас нікого немає. Начальниця відділу соціально-економічного розвитку у мікрорайоні Велика Корениха Світлана Ларіна говорить, після шквального вітру 24 лютого прибирали територію силами жителів району та адміністрації. А комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс», на чиєму балансі знаходиться полігон, з території якого вітром несе пакети, не долучалось. Всі чекають, що вони прийдуть і будуть прибирати, бо вони обіцяють, але вони не прибирали. Може, і прибирали якось, когось присилали, але ж я говорю, поки не буде прибиратися з обох сторін, то ми не досягнемо ніякого успіху, тому що вітер переганяє ті пакети туди-сюди. Голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук телефоном говорить, адміністрація здійснює контроль за ситуацією, а прибирати мають співробітники КП «Миколаївкомунтранс». Минулого тижня нам повідомили, що буде прибрано протягом 3 днів. Цього тижня повідомили, що буде прибрано протягом наступного тижня. Територію від полігону до траси вже прибрали, а далі прибиратимуть 7 березня. Залучать волонтерів, говорить директор комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Андрій Вецело. Нас вже виявили бажання. НУК, студенти. Грінпіс Одеський наче має приїхати. Небайдужі жителі мені пишуть, хочуть взяти участь. Ми будемо прибирати всі разом, тому що територія там велика. Вийде повністю весь колектив комунтрансу. Тобто всі охочі також приєднуються. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївські рятувальники перевірили готовність групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту аварійно-рятувального загону спеціального призначення до виконання завдань у разі виявлення в області коронавірусної інфекції. Рятувальники розгорнули штаб. Тут 8 автомобілів та намети зі спецтехнікою та засобами радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Зокрема, захисні комбінезони, респіратори, окуляри, дезінфекційні засоби тощо. Група радіаційного, хімічного та біологічного захисту перевірила роботу рамок аерозольної дезінфекції. Водний об'єм котла 172 літри.
На виконання листа ДСНС України з метою забезпечення готовності групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту було проведено роботу щодо забезпечення готовності техніки, спеціальної техніки та оснащення групи, комплектування групи відповідними засобами захисту органів шкіри та дихання, а також респіраторами, окулярами захисними, забезпечено спеціальними дезінфікуючими засобами та проведено розгортання пункту спеціальної обробки особового складу. До особового складу доведено методи та шляхи поширення коронавірусу, також проінструктовано щодо заходів безпеки. В цілому група готова до виконання завдань за призначенням. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України, станом на 2 березня 2020 року у світі зареєстровано 89 072 лабораторно підтверджених випадки захворювання коронавірусом, з них 3048 летальні, одужало 45 074 людини. В Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусної інфекції не зафіксовано. Сім дерев'яних будиночків, нова сцена та музичне обладнання. У Доманівці, Доманівської селищної об'єднаної територіальної громади, відбулося відкриття ярмаркової площі. Проєкт реалізований за підтримки програми «ЮСЕД Добре» та має на меті налагодження співпраці бізнесу та громади. Перше на новій сцені колектив «Співохрай» виконують народні пісні. Учасниця колективу Алла Ткаченко виступає 6 років. Каже, на новій сцені ставити номери виходить професійніше. Звичайно, краще. Ну, тому що видно здалеку і гарно облаштована сцена. На новій сцені, звичайно, тривожно виступати, тому що сцена велика, ми звикли виступати на малій сцені, а це трошечки лячно. І така маса людей, звичайно, тривожно. Відкриття площі в громаді об'єднав зі святкуванням Масниці. За інформацією поліцейського Анатолія Гальковича, тут зібралося 300 людей. Ярмаркову площу облаштували навпроти Доманівського будинку культури. Встановили 7 дерев'яних будиночків. Жителі Доманівської об'єднаної територіальної громади презентують тут прикраси та іграшки, виготовлені своїми руками, страви та напої. Це дає можливість нам спілкуватися, обговорювати. І я вважаю, що цей проект дуже гарний, тому що треба вміти працювати, також відпочивати. І, звісно, це буде крок до розвитку нашого бізнесу. Також ми будемо започатковувати проведення ярмарків власною продукцією і також залучення бізнесу до даного проекту. Так, справді, одна із цілей – це діалог. Діалог між підприємцями, між великими підприємствами приватними, між органами самоврядування, між громадянами, а також для того, щоб вони могли поговорити, провести діалог і зрозуміти, що потрібно для кожного з них. Прийшла на ярмарок у ролі Масниці 30-річна Тетяна Палога. Цю роль виконує другий рік поспіль. На ярмарок жінка напекла 2 сотні млинців. Ми вже майже все продали. У нас були і млинці, і кекси, і пироги, і торти, що завгодно було, і мед. Начинки на масляну традиційно – це, мабуть, найулюбленіша начинка – це макова начинка. Люблять також з м'яса начинку, з грибів, з усього. Посеред площі – символ зими – марена. За традицією опудало спалюють. Погода, по-перше, дуже хороша, організація хороша, підготовка хороша, все дуже красиво, молодці. Вартість проєкту – 40 тисяч доларів. Наша програма надає допомогу як технічну, тобто фахівцями, експертами, наприклад, консультанти з планування розвитку, консультанти з планування території, дизайну громадських просторів, а також ми співфінансуємо деякі із проєктів. Власне, цей проєкт був профінансований близько на 65% програмою «Добре», а 35% на себе взяла громада. Програма «Добре» закупила торгові павільйони, програма «Добре» закупила сцену, яку ви тут можете бачити. Громада своїми власними силами забезпечила покращення території, придбання плитки тротуарної, висадження насаджень, придбання освітлення.
Проєкт доопрацьовуватимуть. Ще 400 квадратних метрів площі мають покрити плиткою, встановити лавки та смітники. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. 370 дітей з 9 областей України. У спортивній залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбувся турнір з художньої гімнастики «Шлях до зірок». 12-річна Леся Дратман готується до виступу. На змаганнях дівчинка представляє Миколаїв. Говорить, до турніру готувалася ретельно, адже рівень конкуренції високий. Буває по-різному, буває гарно виступаю, буває погано. Зараз сподіваюся на краще. Спочатку страшно, а потім ти звикаєш і насолоджуєшся. Ірина Гусєва – тренерка. Працює у Миколаївській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Підготувала до турніру 9 дівчат з клубу «Персея», який є засновником цих змагань. Говорить, художня гімнастика – багатокомпонентний вид спорту. Щоб претендувати на призові місця, потрібно працювати над багатьма елементами, які враховують судді. Художня гімнастика – дуже складне оцінювання. У художній гімнастиці дуже складне оцінювання. У нас існують дві групи – «Де» і «Є». Є оцінює артистичність і техніку. І у художній гімнастиці дуже багато уваги приділяється артистичності. Тому бачите, що художня гімнастика росте красою. А артистичність – це хореографія, це класика, це балет. Де – це оцінюється предмет, як добре володіють діти предметом, ризики, майстерність. А інше де – Д1, Д2 – це оцінюється, як вони гарно роблять елементи. Стрибки, рівновага, повороти, танцювальні доріжки. І теж все залежить від хореографії. На турнірі виступали і вихованки Київської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Школа Дерюгіних». Тренерка Валерія Фоміна привезла на змагання 19 спортсменок віком від 7 до 11 років. Говорить, виступають у Миколаєві не вперше. Турнір хороший, ми в основному... Турнір гарний. Ми загалом на погані не їздимо. І об'єктивне суддівство, зала хороша. Дітей можна привозити і показувати рівень. Вчора маленькі, 2011 рік, виграли і перше, і друге, і третє, і загальні. В основному усі з медалями. Турнір проводять вдруге. Організаторка Олена Равіна каже, порівняно з минулим роком кількість команд зросла – 26. Усього 370 гімнасток – від 3 до 16 років. Цьогоріч змагалися спортсменки з Миколаївської, Херсонської, Одеської, Кіровоградської, Запорізької, Київської, Харківської та Рівненської областей. Відмінність у тому, що минулого року як мінімум було на 100 учасниць менше. У цьому році рекордна кількість. Я дуже рада, що до нас приїхали стільки гімнасток. Я впевнена, що їм минулого року у нас сподобалося, тому вони до нас приїхали ще раз. Сподіватимемося, що це стане доброю традицією – приїздити до нас у місто і проводити змагання. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зазнав 5-ї поразки поспіль. Втретє у сезоні команда з півдня програла черкаським мавпам. Перші хвилини матчу за Миколаєвом. 2 очки від Кервіна Брістола, потім 3 з фолом забив Квентін Петерсон. Як наслідок, американський дует сформував стартовий ривок господарів 10-2. Завдяки своїм молодим гравцям Микиті Руслову та Володимиру Коніву гості зуміли майже наздогнати Корабелів 19-18. У другій 10 хвилинці черкаські мавпи взяли гру під свій контроль. 3,5 хвилини гості не давали господарям забити, поки американський новачок Миколаєва Райан Андерсон набрав перші очки своєї команди у чверті. На велику перерву команди пішли за рахунку 30-40 на користь черкащан. Незважаючи на те, що тренер гостей Максим Міхельсон мав можливість задіяти тільки 8 гравців, його підопічні не тільки не втратили перевагу, а й збільшували розрив у рахунку. Протягом третьої чверті мавпи відірвалися вже на 15 пунктів – 12-17. Остання 10-хвилинка стала найрезультативнішою та найуспішнішою для Корабелів – 21-17, але перевести гру в овертайм господарі не зуміли – 63-74. Найкращим гравцем команди Віталія Чернія став американець Квентін Петерсон – 25 очок і 6 підбирань.
У команди Максима Міхельсона найвагоміші здобутки – теж у легіонера. Боснійця Сеада Хаджіфейзовича – 17 очок і 15 зібраних відскоків. Що можна сказати, парні молодці, бійці? Що можна сказати? Хлопці молодці, бійці, билися, проявили дійсно характер. Команда згуртувалась, команда показала. Я їм зараз сказав слова подяки, перш за все за концентрацію. Всю гру провели на найвищому рівні концентрації, чуючи і виконуючи все. Ми програли в усіх єдиноборствах, ми програли у бажанні. І дуже велика різниця між двома іграми, які були з останньою грою. Натяку на командну гру взагалі не було. Грали кожен сам за себе, грали без агресії, грали без характеру, без іскринки як такої. Напевно, були самовпевненими, надто впевнені кожен у собі. Але це командний вид спорту, де і у захисті, і в нападі грає команда. МБК Миколаїв зазнав 18-ї поразки у 24 матчах і відстає від 7-ї позиції на 2 перемоги. Перервати негативну серію корабели можуть 5 березня у домашній грі з Кам'янським Прометеєм. У черкаських ВМАП 12 перемог і 10 поразок. Наступний матч підопічні Максима Міхельсона зіграють 6 березня з харківськими Соколами. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі.